Все, що зараз потрібно маленьким левенятам – це сон та мамине молоко. Вони з'явилися на світ 6 липня. Левиця Індія народила 3 дівчаток і 1 хлопчика. І хоча зараз вони більше схожі на янголят, та свій хижий норов проявляють з народження. Так случилось, що у нашої мами, я маю в виду львицю Індію, тільки 2 соска. Там 4 малыша. Соответственно, сейчас уже каждый из них должен подраться для того, чтобы их просто полноценно покушать. Поэтому характер формируется уже с первых дней рождения. И эти малыши уже сейчас рычат и дерутся за еды. Харчуватися молоком дитинчата будуть протягом місяця. Потім у їхньому раціоні з'явиться м'ясо. До того ж, зовсім скоро у відвідувачів зоопарку буде можливість познайомитися з левенятами. Чим раніше ці существа почнуть общатися з чоловіком і не побачать в ньому угрози, тим легше їм буде в цій житті устроїтися. Вони будуть бачити чоловіка, іменно друга, з ким можна поігратися. Вот, поэтому с 1 августа, я думаю, начнем уже сезон игры, большой игры со львами. За весь час існування Васильівського реабілітаційного центру тут народилося більше 60 африканських левів. На відміну від них, азіатські леопарди – це рідкість, а їх народження у неволі – взагалі подія. Днями зоопарк таки поповнився 4 леопардами. Щоправда, показати їх на камеру поки немає можливості. Мама наскільки ревностно їх охороняє, що практично… Мы не можем сейчас позволить себе попробовать взять на руки или ими поиграться. Вот. Но таких же представителей, замечательных представителей черных леопардов, мы можем сейчас посмотреть. У нас в клетке живут сейчас папа этих котят. Значит, этот мальчик по кличке Марсель, он сейчас вверху. И девочка Наоми, она сейчас немножко внизу бегает. Это еще одна наша надежда на то, что у нас родятся малыши черного азиатского леопарда. Поки одні тварини виховують дитинчат, інші готуються до переселення. Вже зовсім скоро гімалайські ведмеді Шпунтік та Гаєчка залишать свій вольєр. Спеціально для них власник центру Олександр Пилишенко побудував просторий павільйон, який височіє над іншими вольєрами, адже житимуть тут гірські тварини. Большую часть своей жизни они проводят или на деревьях, или в расщелинах скал. Короче, как можно выше от равнины, где им достаточно тревожно, потому что в той местности, где они живут, живут также большие хищники, это леопарды и тигры. Мы постарались сделать так, чтобы для них здесь все то, что мы создали, соответствовало, кроме непосредственно каким-то требованиям, еще и их личным желаниям. Здесь несколько домиков, в которых они могут прятаться, здесь деревья, по которым они могут лазить, бассейн, в котором они могут купаться в свободное время, наверное, у них достаточно. Еще, конечно же, очень много всяких игрушек сюда добавим. У планах Олександра Пилишенка також влаштувати на території зоопарку зимовий сад, де вільно б себе почували птахи і мавпи. А ще чоловік мріє побудувати центр медичного обслуговування тварин. Це просто необхідна міра вже. Просто ми дійшли до состояния, коли обов'язково повинні тут жити і працювати люди, які будуть постійно присматривати за здоров'ям цих существ. Тому от зараз ми працюємо зараз з горсоветом по виділенню кусочка землі, на якому буде розполагатися такий медичний центр. Марія Маркеляна, Едгар Копитов, ТВ5.